Повна підготовка до чотиристоронньої зустрічі глав України, Німеччини, Франції та Росії. Завтра переговори щодо врегулювання кризи в Україні мають відбутися у Мінську. Напередодні у Берліні перемовини готували представники МЗС чотирьох країн. Сьогодні у столиці Білорусі пройде засідання тристоронньої контактної групи. Від Росії не виключено, у зустрічі візьме участь помічник Путіна і натхненник його політики щодо України Владислав Сурков. Україна ж покладає великі надії на прийдешні переговори 11 лютого. Про це заявив Петро Порошенко у телефонній розмові із польським колегою Броніславом Комаровським. Наша держава вимагатиме безумовного припинення вогню, виведення іноземних військ з української території та закриття кордону. І лише після цього можна буде провести на окупованих територіях демократичні вибори за українським законодавством та за міжнародного спостереження.